Прощавай, зброю, або все тільки починається. Це програма «В об'єктиві». Вітаю вас. Мене звуть Ірина Матвіїв. І сьогодні ми говоримо про те, чи варто давати українцям зброю в час військової загрози та соціальної нестабільності. Багато політиків бачають у цьому вихід зі ситуації. Наші гості сьогодні – це сотник 15-ї сотні самооборони, майданівець, активіст руху «Вільні люди» Андрій Жупник. Вітаю вас. Доброго дня. І Тарас Чолій, директор музею «Територія терору», депутат Львівської міської ради. Панове, я би хотіла почати з того, що вчора, власне, був День Героїв, Україна відзначала це свято. На вашу думку, чи шанує держава на гідному рівні взагалі героїв України? І сучасних, і ті, які були багато років тому? Чи це обмежується тільки якимись такими святкуваннями доволі? Андрій. Саме питання, чи шанує країна героїв, тобто треба розуміти в іншому контексті, що переважно герої – це люди, які діють безкорисливо, тобто це є, от, зараз у всіх на устах є волонтерський рух. От. І коли казати, розуміти, що це ті люди, які жертвували заради держави безкорисливо, безкоштовно, то тоді можна перефразувати це питання, тобто чи шанує держава взагалі волонтерські рухи, як вона їх підтримує. Тобто, а вже коли ми будемо таким чином ставити питання, це вже зовсім інша постановка. Тому що насправді ми маємо почати розуміти, яка є різниця. Різниця між колишнім там пострадянським суспільством, яке ми спостерігали, і яка має бути різниця, що ми хочемо побачити в новому суспільстві. Тобто це не тільки ходіння з прапорами і з барабанами, ну, в великій мірі для мене це деколи нагадує якраз такі совкові часи, тобто, в сенсі такі совкова методика. Тобто вільні люди, люди, які хочуть будувати абсолютно іншу країну, тобто якщо ми говоримо про європейський вибір, тобто відповідно мають також поводитися зовсім інше, і також відповідно підтримка волонтерських рухів має бути зовсім на іншому рівні, також і на законодавчому. От на законодавчому, Тарас, як держава зараз піклується про сучасних героїв? Та, хлопці, які повернулися з війни, які отримали поранення на Майдані, ми бачимо дуже часто, що відповідної психологічної підтримки навіть не надається. Немає державних програм, які би працювали на те, щоб надати їм реабілітацію та якусь іншу допомогу. Ірино, якщо можна, буду трохи скептичний. Так. Угу. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба відповісти на два попередні запитання. Що є такі держава і що є такі герої? Так? Тобто в нашому випадку, в випадку України, держава щойно формується, її немає. А є певні там історичні якісь речі, які зараз відзначаються, але держави як такої немає, тому що держава – це весь, ну, в нашому такому розумінні, ідеальному, можливо, це весь набір інституцій і інститутів, які забезпечують життя не просто героя, а звичайної людини, там, від ранку до вечора, і людини, яка заради цієї держави живе і працює, можна так сказати. А друге поняття – це є герої, так? В нашому в сьогоднішньому розумінні герої – це, напевно, тих, кого показали по телевізору. Угу. Так? Тому що є дуже велика кількість людей, яких не показали по телевізору, і вони не герої виходять. Так? Є маса людей, які загинули вже в цій війні, про яких просто не знають. І вони виявляються не герої. А є люди, які там деякий час, можливо, десь були, щось бачили. Те, що ми, ну, також я погоджуся з Андрієм, ці марші, барабани, плакати, прапори, це трохи так пафосно і, як би сказав, ні до чого. Тому що є, напевно, маса людей, які не мають сьогодні змоги вийти на ці паради, або не хочуть вийти на ці паради, тому що вони не вважають це за потрібним. Є набагато більше потрібної роботи, яку варто було б робити для того, щоб ця держава відбулася як держава, і ці люди, котрих ми хочемо назвати героями, а вони себе почували в цій країні дійсно героями, кращими людьми. Те, що в нас там ми святкуємо дні народження провідників, чи, власне, якісь історичні дати, там 23 травня – це день загибелі Євгена Коновальця, якого в Роттердамі в 38-му році вбив агент НКВД. І це треба вшановувати, так? Але не треба, на мою думку, не треба переводити оці всі вшанування історичних постатей України в якісь такі паломницькі походи, знаєте, від пам'ятника до пам'ятника, таке враження, ніби ми собі наставили ідолів і між ними ходимо. І робимо це один раз чи там два рази в рік. А весь інший час ми їх не шануємо. Тому що, ну,
Багато з нас не знає історії, скажімо, про цих людей, не орієнтується в цих ситуаціях. Але зате одягнути вишиванку, прийти на марш, покричати, ну це в нас так прийнято, це модно. Хоча я вважаю, що це є неправильно. Але ми можемо якось конкретно турбуватися про героїв, не тільки покладанням квітів, так? Про живих мається на увазі. Це і ветерани УПА, яких тільки того року визнали Верховна Рада воюючою стороною. І це вже сучасні герої, які досі не мають належної підтримки від держави. Андрій, як ти думаєш? Ну, я думаю, що найкращим шануванням героїв це було б виконувати, як кажуть, їхні заповіді або їхні бажання. Тобто дуже часто зараз журналісти люблять задавати питання, а що змінилося, ніби там рік минуло, там півтора минуло. Ну, уявіть собі, що вам проснилася та людина, яка загинула на Майдані. І ця людина би вже не журналіст запитала, що змінилося, навіщо я заради вас там жертвував життям і так далі. Що ви змінили, що ви поміняли? Тобто ходити з пропорціями махати – це дуже добре, але це нічого не змінює. Тобто, якщо ті чи інші люди піднімали питання, якою має бути ця якість держави, відповідно, в першу чергу це було б вшанування, коли б почали виконувати ті умови. Якщо ми кажемо за люстрацію, тобто за різні такі питання звучать перевантаження, ну то давайте, давайте проводимо. Півтора року минуло. Навіщо тоді оці бутафорні походи, якщо не міняється саме те, за що ті люди гинули? От. Тому, я думаю, дуже, все дуже просто в даному випадку. Повертаючись до питання зброї, тому що сьогодні ми анонсували це головною темою нашої програми. Тарас, ти був автор звернення до Вищого керівництва держави про те, аби такий закон про легалізацію зброї для пересічних українців ішов в дію. Так, розкажи, будь ласка, детальніше про цю ініціативу. Міська рада її підтримала. Що відбулося? Ну, в общем-то, я интересовался этим, и, в общем-то, мировой опыт показывает, что в странах, в которых все-таки люди свободно владеют оружием, это не влияет на криминальную обстановку. Ну, думаю, что да. Может быть и рановато, конечно. Хотя вот как-то так. Над этим надо думать. Особисто я вважаю, что не потрібно. А чому? Тому що у нас люди, як мені здається, люди не вміють з нею правильно поводитися. І дуже буде, я вважаю, що буде багато злочинів з цього приводу. Почнуться якісь між собою посваряться і почнуть друг друга стріляти. Я вважаю, що вже всі бандити, непогані люди вже володіють зброєю, а чесні громадяни не володіють. Це вводить дисбаланс, що погані люди можуть тиснути на хороших, погрожувати їм і так далі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки там є друга поправка до Конституції, що кожен може мати зброю. І, як бачите, там ніхто одне одного не перестріляв, там порядок та законність. Не потрібно. Багато є неадекватних людей. Я думаю, от вам нарешті скільки перестрілок. Навіть недавно було по новинах, що байкери там якісь перестрілялись, 9 смертей. Я думаю, це не потрібно. Тобто має бути певних якихось нормах, тобто обмеження. Тобто буде, я думаю, буде просто багато збройних якихось нападів, грабежів і так далі. Ну, я вважаю, що, мабуть, треба. Тому що в країнах, де дозволена вільна зброя, Швейцарія, Штати, там набагато нижчий рівень злочинності, ніж в нас. Я рахую, що зброю не потрібно, тому що зараз такі люди агресивні, то все, що, мабуть, один одного перестріляють. Краще зробити нормальну армію, озброїти технікою, всім необхідним, щоб нормальна була в нашій країні армія. От я за армію. Ну, воно потрібно, лише треба для розумних людей. І не всім дозволяти, треба, щоб була медична довідка, що людина не психічно хвора. А так потрібно, чому для розумних людей зброю треба? Лише треба, щоб вона була для розумних людей. Власне, я сам не є автор, автором є Українська асоціація власників зброї, Федерація страйкболу України, автомобільний клуб 4х4, Львівська самооборона Євромайдану, Допомога армії України, Варта 700 і ще низка громадських організацій, активістів, які звернулися до мене як до депутата міської ради про те, щоб я допоміг, власне, це звернення
внести в сесійну залу, щоб це звернення було підтримано Львівською міською радою. Власне, кілька тижнів тому Черкаська міська рада прийняла аналогічне звернення до президента України і уряду про те, щоб законопроект, який є на розгляді Верховній Раді номер 1135-1 про цивільну зброю і боєприпаси, був прийнятий і був проголосований. Для того, щоб Україна вже почала щось змінювати в цій, власне, в цій ситуації з обігом зброї в Україні. Ось. Так як відомо, сьогодні є дуже багато в Україні нелегальних одиниць зброї. Там експерти, фахівці говорять про кілька мільйонів. Тобто, чи мільйон, чи два, чи три, це вже неважливо, тому що це дуже багато. Що це за зброя, звідки вона? Як вона опинилася в руках українців? В галичани така добра традиція тримати кріса під стріхом. Тобто, і це, напевно, вже тягнеться дуже багато років, тому що після Першої світової війни було людей багато на руках зброї, після Другої було багато зброї, навіть та зброя з Другої світової війни, вона ще дотепер є в людей на руках, і вона може стріляти. Але найбільше, напевно, зброї опинилося в руках людей, це вже після Ночі гніву у Львові. Це йде мова про кілька сотень одиниць такої бойової зброї. І про ту зброю, яка зараз попадає або може попадати з зони військового конфлікту на Сході. Тобто ми бачимо в новинах від МВС, що там затримали зброю, там перевозили гранати, там. Тобто це тільки ті, напевно, випадки, які вдалося знайти, ідентифікувати, що люди перевозять зброю. Але насправді, напевно, її набагато більше люди перевозять, тому що в нас таке сформувалося відношення до держави вже багато років, що держава не захищає просту людину. Людина беззахисна перед бандитами, перед якимись такими ситуаціями складними, держава переважно самоусувається в вигляді тої самої міліції. Ну, ми ще не бачили там випадків, щоб десь міліція когось захистила особливо сильно. І тому постає питання в країні врегулювати цю ситуацію з обігом зброї і цю, скажімо, цю всю нелегальну зброю також якимось чином виявити і або легалізувати її, або здати її. Так? Тому що якщо б людина сьогодні могла звичайний чоловік придбати собі зброю, ну, наприклад, там автомат Калашникова, той самий, чи пістолет Макарова, який насправді за цінами залишковими, які є від військових складів, вони коштують, ну, копійки, гривні. Тобто там пістолет Макарова, це, ну, нехай там 2000 гривень, автомат Калашникова, там, це може бути 3-4 тисячі гривень. Можна собі дозволити. Так. Зрозуміла, Тарас. Андрій, ти підтримуєш думку про те, що потрібно надати українцям зброю? Ну, знову ж таки, треба дивитися, яку ми ціль хочемо досягнути. Mm-hmm. Коли ми говоримо про вшанування героїв, то я, власне, кажу, що за тим стоїть ціль. Якщо ми говоримо про легалізацію зброї, також за тим має стояти ціль. Тобто, можу тільки наголосити ще раз, що якщо ми хочемо рухатися в бік Європи, ставати європейською країною, то ми маємо переоцінити все, що було до того часу. Так, колись міліція, начебто, там в Совєтському Союзі намагалася якісь там з бандитизмом боротися і так далі. Але коли зараз статистика є, що міліції довіряє 3%, а 97% не довіряє, то ми займаємося самообманом, самодурством, що ніби платники податків платять на цю міліцію, а насправді не виконує поставлених задач. Маса випадків, коли люди дзвонять, ой, в мене там крали мобілку, а що робити? А міліція відмовляється шукати, або там розвели афаристи, або ще якісь там пішло-поїхало. Ми йдемо по місті Львові і на кожному магазині бачимо наклейку «Грифон», «Титан» і пішло-поїхало. Якщо підприємець заплатив вже податок, ну, навіщо тоді платити ці податки і давати кошти на міліцію, коли вони тих підприємців не можуть захистити, коли, знову ж таки, ці люди звертаються до приватних компаній. Тому, як на мене, тут треба питання ставити значно глибше. Тобто тут вже є питання відповідальності. Якщо держава не може захистити громадян, до громадян має доходити, що так чи інакше вони мають самі брати на себе відповідальність за свою безпеку. Відповідно, це не просто там якась формула, що там дозволили володіння зброєю, і тут у нас настане ні з того, ні з цього рай і порядок. Насправді, це тільки перші кроки до того, як змінювати суспільство, тому що коли люди самі беруть відповідальність на себе, за тим слідує дуже багато інших кроків. Тобто, коли є родичі там, чи
за кордоном чи просто друзі, то при розмові з ними, то багато людей зауважує, що там є різні райони. Насправді, після того, як люди починають володіти зброєю, то вони починають, як кажуть, ділитися на певні громади. Тобто, от деякі люди запитують, каже, мій сусід і так в армії, мовляв. Якщо йому дати ще в руки зброю, то взагалі буде важко на тому світі жити. Та, тобто, власне, сам дозвіл носіння зброї, він вимагає відповідальності. На чому наголошую? Відповідальність. Люди мають зрозуміти, раз держава не захистила, то відповідальність вони мають брати на себе. А та відповідальність потягне за собою ще решта відповідальності. Треба буде формувати громади. Тобто, треба буде формувати вже зовсім інший устрій суспільства. Тобто є так звані райони у всіх, напевно, столицях, куди намагаються поліцейські не заходити, чомусь вони там утворилися. Чомусь люди сепаруються, тобто намагаються триматися поруч з тими, чиї світогляди вони поділяють, і навпаки дистанціюватися від тих, чиї світогляди для них неприйнятні. Але в тому і полягає побудова громадянського суспільства, що не потрібно десь тішитися такими оманливими гаслами там про якісь там соціальні рівності, а де-факто відбувається ріст злочинності. Ми маємо зрозуміти, минуло 24 роки і цю злочинність не подолано. Минуло півтора роки вже від початку революції, а говорити про якісь люстрації, ще про якісь речі, ніяких змін не відбулося. Тобто бути наївним, скільки ще чекати? Тобто ще почекати 24 роки, щоб там українців лишилося не 40 мільйонів, а 30, потім 20 і так далі. Тобто люди мають собі дати звіт, що відбувається. І якщо перед тим не було ніяких позитивних змін, тобто відповідно брати цю відповідальність на себе і самим створювати ці позитивні зміни. Я би навіть сказав, що основне гасло, щоб люди не орієнтувалися на певну формулу, що буде прийнято якийсь там папір, хтось там затвердить, і знову ж таки все відбудеться. Основна формула – це є самі люди, тобто, відповідно, їхня самоорганізація, як вони будуть до того ставитися. От. Тобто неефективна та система правоохоронних органів, яку ми сьогодні маємо. Та? А чи нема ризику просто отримати нову Коліївщину за умов, якщо озброїти українців, Тарас? Насправді, як я вже казав, що в країні є кілька мільйонів зброї, одиниць. На руках зараз, серед громадян. І тим більше злочини в основному вчиняються зброєю, яка є не зареєстрована. І більша кількість зброї в людей – це є не зареєстрована, власне, зброя. Але чомусь ми не бачимо такої великої кількості злочинів зі сторони цивільного населення, тобто якихось пограбувань або ще якихось прикрих речей немає, тому що українці насправді, знаєте, в нас уряди, які були в Україні дотепер, вони вважали людей за бидло, якому не потрібні права, якому не потрібна зброя. Хоча українці вже давно переросли свою владу. І це так само, як автомобіль. Автомобіль – це відповідальність. Так? Коли людина сідає за кермо, вона бере на себе відповідальність, що вона стає учасником руху, де є велика швидкість, де велика імовірність є ДТП і всіляких навіть смертельних випадків. Але люди їздять, правда, на автомобілях. І насправді кожен рік гине від ДТП набагато більше людей, аніж від поводження зі зброєю. Тобто, я особисто є власником зброї. Я знаю, що в Україні є достатньо нескладно придбати крупнокаліберну, далекобійну, з оптичним прицілом зброю, чи півавтоматичну зброю, чи потужні помпові рушниці. Майже будь-що можна в Україні придбати. Але залишається абсурдом, що в Україні не можна придбати звичайного пістолета, тобто короткої зброї. Власне, цей законопроект і говорить про доступність короткої зброї, тому що з довгою зброєю, з карабіном, з автоматом дуже важко захищатися. Тому що переважно, якщо якась стається ситуація нападу на людину, вона рідше стається, коли людина вдома. Тобто вдома я є, мій дім, моя фортеця, в мене є зброя, я себе можу захистити. Але більше випадків стається на вулиці, або десь в автомобілі, або десь в якійсь такій ситуації, коли людина не сподівається. Саме для того і передбачено в цьому законі приховане носіння короткої зброї. Тобто це є пістолетик, який є відносно невеликий, який можна носити приховано в кобурі,
І, скажімо так, це є нормальна практика в всіх країнах, ну не в всіх країнах, а в більшості розвинутих країн світу, коли люди мають право возити зброю в автомобілі, в сумочці дамській. Якщо людина ознайомлена відповідними правилами, то воно не є настільки небезпечне для самої людини, як для ймовірних тих злочинців, які можуть на людину напасти. До речі, в Україні було вже за останні роки кілька таких потужніших повстань, бо ви згадали за Куліївщину, був Майдан. Були випадки в Радіївці, коли там громили райвідділок міліції. Знаєте, українці в останній момент хапаються за зброю. Тобто не застрілили ж там практично жодного міліціонера, чи прокурора, чи суддю. Тобто, насправді, їм нема чого боятися. Бо найбільше, хто боїться, це, напевно, вони. Тобто, це люди системи, які самі озброєні, а ті судді, прокурори, олігархи, в яких є озброєні охорони, які можуть будь-кого на дорозі застрашити, затовкти, чи, якщо потрібно, і вбити. От в них є зброя, нема зброї в нас. І тому я думаю, що для українців, саме для українців, цей момент носіння зброї і, в принципі, володіння зброєю для ширших мас буде дуже корисно впливати на суспільство, тому що це є ще одна відповідальність, яку ми беремо на себе. Це ще одна відповідальність, яку ми беремо стосовно захисту себе, своїх рідних і близьких. Тобто, якщо людина вчиняє злочин або необережне поводження зі зброєю, відповідно, вона ризикує втратити свободу на кілька років. Це є дуже дорогі такі якби ціни, щоб ними сильно розкидатися. Тому я думаю, що українці є готові до зброї. А єдине, що, ну, звичайно, цей закон всього не вирішує. Після цього закону має держава і суспільство має зробити ще дуже багато роботи різної. Тобто це і наступні підзаконні акти, які мають регулювати, це і виведення ринку зброї з-під тіні МВС. Для того, щоб тобто, не було свавілля і унеможливити різні ризики. Багато всяких речей. Це не є єдине вирішення, але це є початок тої дороги великої реформи. Ми зараз продовжимо цю розмову, робимо невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся, ми повернемося за мить.